Майже у півтисячі прикарпатців діагностували коронавірусну хворобу впродовж останньої доби. Невтішна статистика і по летальних випадках. Сьогодні у нас є антирекорд, це є 20 людей, 20 наших краян, які захворіли і померли від хвороби COVID-19. В свою чергу хочу сказати, що за листопад місяць тільки 34 наших краяни померли від хвороби COVID-19. Відповідно, я хочу всіх закликати, обов'язково приходити в центри вакцинації, в пункти щеплення, організовані колективи, викликати до себе мобільну бригаду. Вони будуть приїжджати, будуть вакцинуватись. Це основний метод, основний спосіб для того, щоб розірвати ланцюг захворювання. На Прикарпатті є заклади, які в разі потреби додатково прийматимуть ковід-хворих, стверджують вода. Окрім цього, в області готові додатково розгорнути 600 ліжок. Коронавірус, на жаль, не відступає. За останню добу захворіло 486 осіб, госпіталізовано 208. Медичну допомогу, як я сказала, надають 23 медичні заклади. У них розгорнуто 2663 ліжка. Забезпечено доступом до кисню 97,7% ліжок. Якщо говорити більш детальніше, у нас в цих діючих 23 медичних закладах підготовлено ще додатково для розгортання ліжок 600 ліжок, якщо буде в цьому потреба. На коронавірус хворіють не лише дорослі. Все частіше ця недуга вражає дітей, переважно шкільного віку. Ескулапи наголошують, якщо відчули симптоми хвороби, зволікати зі зверненням до медиків не можна. Чим швидше ви звернетеся за медичною допомогою, тим швидше уникнете, верніше, тим уникнете ускладнень і, відповідно, будете швидше пролікуєтеся і будете здорові. Також звертаю увагу на те, що вакцинація – єдиний і найефективніший засіб профілактики. Тому, будь ласка, будучи йти на пункти щеплень або звертаючи до сімейного лікаря, беріть з собою ще бабусю, дідуся, тому що якраз це населення 60+, вони найменш захищені, вони найбільш уязвимі і найбільше дають нам ускладнення і, відповідно, летальні випадки. Серед тих, хто нещодавно захворів, лише 3% вакциновані. Нині Прикарпаття очікує розпорядження МОЗ щодо щеплення від коронавірусу дітей. Імунізацію їм проводитимуть Pfizer-ом. Цю вакцину вже схвалили в США для дітей від 5 років. Оксана Середюк, Світозар Савчук. Новини на Вежі.